Готуються зустрічати окупантів і зварювальники та ковалі Дніпропетровщини. Багато цехів у Дніпрі, які тепер замість декоративних виробів з металу роблять їжаки, аби не змогла проїхати ворожа техніка. У такому режимі зранку до вечора. Однак на запитання, де беруть сили, у сильних чоловіків виступають сльози. Сидячи вдома на дивані, обіймаючи доньку з дружиною, я їх ніяк не знищу. Все для мене важливо, бо у мене сестра в Києві, я дуже хвилююся вічно. Я вам дякую, вибачте, можна я вас обійму? Все буде добре. Міхо каже, ніколи в житті не плакав. До війни. А тепер зранку до вечора з двома побратимами має свій фронт. Разом роблять їжаки, ножі та сокири для нашої армії та тероборони. Готовий результат, який йде на зупинку колісного транспорту, це він проколює шини і він далі їде не так або не їде зовсім. Роман відвіз родину на Західну Україну, а сам повернувся до Дніпра. Робить їжаки, як маленькі, так і великі, для танків. Я не можу сидіти, я не можу стояти, в мене все тривається, треба щось робити. Зброю, що можна брати в руки, сокири та ножі, кує Олександр. Ми з підшипника, з обойми підшипника, і робимо з неї пластини для того, щоб потім з цієї пластини зробити ножі. Ножі підуть нашим хлопцям на тероборону, роту охорони. Ну і там, де волонтери, куди їх розподіляти, куди йде, їх не вистачає. Олександр приїхав з Токмаку. Це містечко в Запорізькій області, де зараз йдуть запеклі бої з окупантами. У Дніпрі чоловіка прихистили друзі. Увесь свій біль та лють він спрямував в залізо. Єднаємося, браття. Проте вчора, кажуть чоловіки, їх було більше, бо були матеріали. В людях проблеми немає, а є проблема матеріалів. А зараз надійшло замовлення зробити буржуйки людям в теробороні, які сидять, мерзнуть. Зараз майже всі запаси закінчилися, тому просять привозити сировину в цех. Швелер – 14 мм, арматура – 10 або 12 мм, кругляк – 10, 11 та 12 мм, ланцюги. Точну адресу не повідомляємо. Зв'язатися з умільцями можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Хлопці говорять, готові працювати цілодобово, аби був матеріал. Анна Гребенчук, Максим Мещераков, телеканал «Відкритий».